Літня пора, помножена на пом'якшення карантинних заходів, як виявилося, не завжди дають у сумі лише позитив. Посприяло це і збільшенню кількості візитів пацієнтів до травмпунктів, зокрема дітлахів. Якщо під час карантину у нас було там 10, 15, 20 дітей, ну 25, зараз не менше 50 дітей, 60-70 дітей, от така ситуація. От сьогодні скільки вже мали пацієнтів? Ну, треба порахувати по журналу, скільки у нас було. Ну, вже первічних пацієнтів, травмпунктів вже от, приблизно вже 15 чоловік вже було. 20, так? Да? От 20 дітей, 12 година. Найчастіше діти травмуються на вулиці, необережність під час ігор на свіжому повітрі і от маєш забій чи навіть перелам. У списку постраждалих нині і маленький Дмитрик. Хлопчик пошкодив руку і, як виявилося, зламав п'ясну кістку. Їхав на самокаті і випав, та й зламав руку. Ну, руку спочатку не чувствувалось, а потім вже прийшов додому і вже не міг рухати. Зараз хлопчик почувається добре. Гіпс уже зняли. Останніми етапами до одужання є ще один огляд лікаря та контрольний рентген. Наступного разу обіцяє бути обережнішим. Окрім травм, розповідають лікарі, зараз активізувалися і кліщі. Фахівці стверджують, ці створіння можуть підстерігати вас не лише у лісі чи парку, а навіть поряд вашого під'їзду. Для захисту від кліщів обов'язково треба дотримуватись деяких правил. Перше – це при прогулянках в лісі, в парках, в лісопаркових зонах використовувати репеленти. Це засоби, які відлякують, грубо кажучи, комах і не дають можливості їм проникнути. Друге правило ключове – це використання світлоодягу. На світлому одязі набагато швидше і легше можна виявити кліща і його знешкодити. І останнє, після будь-якої прогулки, це детальний огляд дитини, це прання чи прасування одягу. Отож, якщо вас чи вашу малечу спіткала неприємність, не слід сподіватися на власні сили та займатися самолікуванням. Одразу звертайтеся по професійну допомогу.